Вітаю, пані та панове, в ефірі програма «Спорт Лайф» та її ведучий Роман Стельмар. Сьогодні будемо говорити про такий вид спорту, як інтелектуальні ігри. Цього разу гостем нашої студії став організатор та ведучий студії квізів «9 вал» Григорій Федосенко. Григорій, радий вітати тебе в нашій студії. Привіт, Роман. Перш за все, що таке квіз і що таке «9 вал»? Ну, квіз – це один із видів дозвілля, скажімо так, в перекладі з англійської означає «вікторина». То є запитання, на які люди дають відповіді. Запитання на довільні теми, можуть бути якісь вузькоспеціалізовані, але то вже для певних груп населення. Ну, наразі в Франківську це з області загальних знань квізи присутні. Дев'ятий вал? Дев'ятий вал – це студія квізів, яку ми створили цьогоріч, буквально осінню. Дев'ятий вал проводить одноіменний квіз. Також ми зараз запустили франківську українську лігу «Бі Клевер». Тобто організатори є і творці її в Києві, а ми як організатори у Франківську виступаємо. Це щось схоже на що деколи? Ну, «Бі Клевер» це і є ніби спортивне що деколи, просто ми його так не позиціонуємо, якби, так? А паб-квізи, зокрема, «9 вал», дещо відрізняється від «щодеколи». Тому що там не буде прив'язки вже так суто логічної десь до запитань. Можуть бути легкі запитання фото, відео, можуть бути запитання по знаннях серіалів, можливо, якихось відомих фактів із реалій українських, світу, взагалі новин сьогодення. Яка взагалі структура цих інтелектуальних ігор в Івано-Франківську? От що в нас в місті можна зіграти? Ну, в місті, напевно, з 2016 року, якщо не помиляюсь, можна зіграти в Mind Game. Вже рік цього року якраз відсвяткували річницю «Глуздо Герц». Ну і наразі можна зіграти в «9 вал». Mind Game, «Глуздо Герц» – що це? Як в це грати? Як будується гра? Ну, зазвичай гра складається приблизно з 9 турів. В кожному турі, от, наприклад, в Mind Game може бути 6 або 8 запитань. У «Глуздо Герця» всі запитання, всі тури по 10 запитань. От, 9 вал має структуру 9 турів по 9 запитань. От, можуть бути запитання текстові, формату «щодеколи», можуть бути запитання там, з цікавинкою, да, незвичні, це фото, відео, аудіо. Наприклад, «Глуздо Герц» проводить ще один квіз, який називається «Герц FM», який суто є аудіоквізом. Це є якась певна ліга, чи всі ігри не тематичні, завжди мають якусь прив'язку? Ну, є сезони, де граються рейтингові ігри. Тоді ці ігри, вони йдуть без прив'язки до теми. Позарейтингові ігри зазвичай мають тематику. Були тематичні ігри вже в нас в Франківську по футболу, тематичні ігри з тематикою хеллоуінською, були ігри з чорною темою, та чорнуха. Ну і були географічний квіз від «Майнгейму» і квіз по знанням України. Таке уточнити, чорнуха це? Чорнуха це все, що, скажімо так, не лягає чи не зовсім лягає в якісь моральні рамки. Зрозуміло. Як побудована ліга? Це вона лише в Івано-Франківську, чи є всеукраїнські змагання, є якийсь рейтинг на всю Україну? Ну, наприклад, Mind Game і «Глуздо Герц» це є франшизи. Відповідно, вони граються в багатьох містах. Є майндгейм ліги в Івано-Франківську, у Львові, Чернівцях, Луцьку і, здається, що в Рівному ще є. Так, вони цілий сезон грають в себе внутрішньо, і команди, які у заліку по цих містах є уверху турнірної таблиці, з Франківська, наприклад, це 10 команд, вони потім зустрічаються на великій фінальній грі, такому чемпіонаті України, де вже грають між собою. «Глуздо Герц» поки що не має такого, да, рауту всіх найсильніших команд, але думаю, що згодом буде, того, що також розростається. От. Ну, а «9 вал» взагалі ще в проєкті
продажі франшизи десь на за межі Івано-Франківська. Звідки ця франшиза прийшла? Івано-Франківська? Ну, обидві франшизи прийшли з Львова. Роль Івано-Франківська взагалі в розвитку з інтелектуальних видів спорту, яке місце посідає Івано-Франківська, якщо говорити про результати наших команд і про розвиток видів спорту конкретно в нашому місті? Ну, якщо говорити по паб-квізах, так, по тих, що ми граємо у Франківську і виходимо з ними за межі області, то Франківськ тут однозначно лідирує. Тож вже 5 років поспіль, наприклад, чемпіонат України виграє Франківськ. 4 роки вигравала абсолютно нова команда, і останній чемпіонат України виграла Погнута Каска, також франківська команда. Так, уточнити, абсолютно нова команда – це назва команди. Так, це назва команди. Взагалі, назви команд в Луздогерці, в Mind Game, взагалі, інтелектуальних іграх в цілому, вони дещо специфічні і зазвичай жартівливі. Ну, специфічні через те, що ці паб-квізи – це одна з форм розваг. Та? І люди розважаються і не тільки, коли грають, а й коли придумовують назви. Тобто, з цікавих назв можу виділити «Погнута каска», «Та й таке», «У формі котика», «С як долар», «Діти капітана Моргана». То можна перечислювати дуже довго, то що я рахував, мені здається, що є в нас за всі часи проведення квізів більше 50 різних назв команд. То все-таки це розвага чи спорт? Тому що це все-таки спорт, який не позбавлений тої функції, щоб, займаючись ним, розважатися. Чи є якісь певні правила або кодекс честі? Тобто все-таки даються питання, можна користуватися гаджетами, не можна користуватися? Користуватися гаджетами заборонено, і я думаю, кожен поважаючий себе квізер, так, називаємо мовно, не буде цього робити, в принципі, тому що дивлячись, що ти ставиш в пріоритетах. Якщо ти ставиш в пріоритетах просто всіх зробити на грі, ясно, що ти можеш цим користуватися втіхаря. А якщо ти, в тебе в пріоритетах дійсно показати свій рівень не тільки всім, а й собі, ти цього не будеш робити. Що страшніше, дискваліфікація чи зневага від команд суперників для квізера? Тобто, якщо він користується гаджетом, вдається до нечесних методів гри? Я думаю, що це буде зневага все-таки. То, що дискваліфікація, вона не стільки умовна, це абсолютна річ, так, дискваліфікація, але вона може стосуватись не тільки цього, а поширитись на різні речі. Тобто і вона це поставить порушення правил саме користування гаджетом в ряд з іншими порушеннями. Так? А на мою думку, це взагалі не тільки порушення правила, можливо, ти дуже вірно сказав, що кодекс честі. Так? Тому я думаю, що все-таки зневага, і може зневага бути не тільки команд суперників, а й членів твоєї команди. Тобто, зазвичай в команді люди не поділяють думку про те, що треба, що можна десь там користуватись гаджетами. З тих команд, які мені відомі, то всі це засуджують. Що складніше, Луздогерц, Mind Game чи, можливо, все-таки спортивний щодеколи? Ну, якщо порівнювати у цьому сегменті ще й щодеколи спортивне, то все-таки спортивне щодеколи найважче. Потім би я поставив по тяжкості запитань, по складності запитань Луздогерц. У них більше там питань із прив'язкою логічною. Ну і Mind Game, він, запитання вносять дещо легший характер. І вони розраховані все-таки на ширшу аудиторію. Через то ми бачимо таку велику кількість команд на їхніх заходах. Хто може грати ці ігри? Тобто, можливо, має людина мати певні там розумові здібності, особливі десь начитаність, орудованість. Я пам'ятаю, такі афіші колись були в цирк. Запрошуються люди від 3 до 103 років. Так само і тут може грати будь-хто. В незалежності від знань того, що сегмент, з якого черпається інформація для написання запитань, він безмежний насправді. І ніколи не знаєш,
в сегмент чиїх знань ти попадеш в даному випадку. Тому можна не мати якихось особливих глибинних знань в чомусь і приходити, грати і вигравати. Це діти можуть брати участь? Ну так. Ну, чисто теоретично можуть. Тобто, як знаєш, що от в мейнгейма діти там до, здається, до 10 чи до 11 років, вони не рахуються як член команди, але вони можуть вільно грати і все це. Тобто вони грають, але вони не рахуються як член команди. Ти згадував про логічні питання. Що, власне, важливіше для перемоги? Наявність певної бази знань широкої, чи все-таки наявність логіки людини? Ну, в даному випадку не можна судити саме так, того, що це є командні, називаємо так, види спорту. Так? Це грає команда, тому хтось десь щось і знає. Ну, тобто, і так, в принципі, по квізі грає, тому що немає експертів абсолютно у всьому. Є, зазвичай, в команді людина, яка, наприклад, відповідає за музику чи за певний її напрямок. Є людина, яка відповідає за фільми, є людина, в якої глибині знання там з історії, в когось з математики. І це все насправді потрібно. І коли воно зливається воєдино, тоді з'являється результат. Ну і ясно, що якщо навіть в тебе не було якогось до цього надзвичайних здібностей до логіки і до логічного ходу думок, то граючи у пабквізи, це розвивається. Ця якість, вона збільшується, вона яскравіше проявляється. Цього року відбувся, власне, шалений ріст популярності паб-квізів Івано-Франківську. Ну, називали різні цифри, це і 40, і 50%. Чим зумовлена така популярність? Це зумовлено тим, що у нас в місті, по великому рахунку, немає де відпочити після роботи. Тобто, там, з якихось таких речей, що я можу назвати, це дискотеки, так, кіно, театр. Або піти в паб. А якщо можна піти в паб і ще пограти там в квіз, ну це вдвічі приємніше. В майбутньому яким бачиш ці види спорту саме в Івано-Франківську? Будуть вони надалі розвиватися, ставати популярнішими? Наскільки я знаю, зараз грають здебільшого раз на тиждень. Ну, зараз грають раз на тиждень. От уже з появою 9-го валу ми граємо. Вчиться і два рази на тиждень, що 9-й вал, на відміну від мейнгейма і глуздогерця, проходить в неділю. Тому зазвичай в нас виходить по дві гри на тиждень. Зараз ще глуздогерць запустив студентську лігу по спортивному щоду, коли король Данило питає. А ці гри, гра одна вже була, вона була в четвер. Я думаю, що будуть ігри і надалі. Тому ігор буде більше. От мейнгейму ігри зараз буде з 7 і 8 числа дві гри підряд. От вони будуть тематичними. Взагалі, аби була публіка і вона проявляла бажання до цих ігор, то можна проводити хоч кожного дня. Тобто популярність буде зростати? Популярність буде зростати, то що зараз є, ми бачимо, принаймні, зацікавленість студентської молоді. А це, я думаю, рушій у багатьох сферах життя нашої країни, в тому числі і в розвитку квізів. Дякую тобі за цю розмову. На сьогодні все. Любіть спорт, підтримуйте своїх і перебувайте в курсі всіх спортивних подій з телеканалом «Раї».